Навчаємося жити наново, розповідає вдова Олександра Захарова про те, як жила родина після трагедії. У сім'ї троє доньок і п'ятеро онуків. Очень тяжело, очень одиноко, очень тоскливо. Это дуже важко, самотньо й сумно. Просто не можу передати, як боляче. Не вистачає нам його дуже. В ніч із 3 на 4 лютого, коли в лікарні сталося займання, Олександр Захаров перебував у медикаментозному сні під апаратом штучної вентиляції легенів. Лікувався від хвороби COVID-19. З тією ж хворобою лежала в інфекційці і сама Ніна Іванівна. Виписалася з лікарні на день раніше пожежі. Ну, ми боролися і врачі. Ми боролися, і лікарі, і вся наша родина. Сподівалися до останнього на його одужання. У той вечір, 3 лютого, до трагедії, він з нами розмовляв по телефону. Сказав, що йому краще. Ми збиралися завтра до нього прийти. А на ранок донька у новинах почула, що в лікарні стався вибух. Поїхала туди і дізналася, що горіла палата, де лежав батько. Влада виплатила нам 50 тисяч гривень матеріальної компенсації. Всі ці гроші пішли на поховання. На службі піклувався про товаришів та колег, а вдома вся увага рідним. Часу на себе не було, каже про чоловіка жінка. Він любив сім'ю. Він постійно біжав. Він любив свою родину, піклувався про нас, онуків обожнював. Без нього нічого не вирішувалося в сім'ї. Він встигав всім допомагати, чим тільки міг. Дуже трепетливо ставився до нас. Часу на відпочинок не було. Ми багато працювали. Я працювала старшою медичною сестрою у 7-й міській лікарні 47 років. І все чекала, коли ж настане той день, коли перепочинемо. Але він не настав. Невдовзі після трагедії вдова передала до кімнати бойової слави військової частини 3033 офіцерську форму свого чоловіка. Це форма офіцера внутрішніх військ, так як Олександр Семенович служив у внутрішніх військах. Форма офіцера з його орденами, медалями, якими він був нагороджений під час проходження своєї служби. От Олександр Семенович Захаров. Полковник Олександр Захаров був зірцем для особового складу, кажуть його товариші по службі Ольга Часник та Юрій Щербак. У внутрішніх військах України вони разом прослужили понад 30 років. Спочатку у військовій частині номер 3026, а потім 3033. Забезпечували у Запоріжжі громадський порядок, приділяли багато часу і патріотичному вихованню молоді. А після виходу на пенсію Олександр Захаров очолив ветеранську раду обох частин, що після реорганізації об'єднались в єдиний підрозділ Нацгвардії України. В 99-му році прийшов до нас військову частину 3033, окрема військова частина міліції. І Олександр Семенович прийшов до нас заступником командира цієї частини. Фанат своєї справи. Він завжди піклувався про підлеглий особовий склад, завжди знаходив рішення дуже складних питань, якщо треба було вирішувати. І я скажу, що до цих пір, по теперішній час, всі, хто з ним служив, пам'ятають його тільки з кращої сторони. Це була гідна людина, яка віддавала всього себе справі, службі. Він був справедливою людиною, дуже відповідальною, але в той же час і людяною. Будучи головою ветеранської організації, він весь час уділяв увагу ветеранам, він сам їм міг позвонити, спитати про їхні справи, їхнє здоров'я. Після пожежі в інфекційній лікарні родичі всіх загиблих пацієнтів подали позовні заяви до суду. Цьогоріч, 10 січня, матеріали передали до Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя. Перші підготовчі засідання призначені на 9 та 11 лютого. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.